Близько 200 парафіян із 9-ї ранку із плакатами чекають на Володимира Зеленського біля аеропорту. Це представники Рівненської та Сарненської єпархії УПЦ Московського патріархату. Люди хочуть передати звернення президенту. У ньому вони називають перехід громад до Православної церкви України рейдерськими захопленнями храмів. Ми хочемо домовитися про діянців із главою нашої держави, оскільки ми вже не один раз заявляли про те, що наші права просто попираються. Ми хочемо показати справжню картину. Ми з села Мнишина приїхали, ми хочемо, щоб не забирали церкви, не били наших людей. І хочемо президента так само підтримки попросити. Об 11-й літак Володимира Зеленського приземляється в аеропорту. Президента зустрічають парафіяни. Дуже просимо вас захистити нашу церкву, Українську православну церкву, і підтримати нас, бо нам нема до кого звернутися, щоб нас захистили. Ми вигнанці, ми по кущах служимо. Давайте мені бумаги, держава ж не повинна в сербу втручатися. Ми написали там прохання від двох єпархій, Рівненської і Поліської. У нас дивіться, є губернатор. Сьогоднішнього дня він починає працювати. Будь ласка, добре, хочете записуватись. Представлення нового очільника Рівненської облдержадміністрації відбулося в Острозькій академії. Перед цим Володимиру Зеленському влаштували екскурсію, у тому числі і підземеллям закладу. Мені дуже подобалася екскурсія. Я вам чесно сказав, що я перший раз в житті побачив плюси через мій ріст. Через мій ріст, да. Ми так пройшли, охоронцям було складно, а нам ми дуже швидко пройшли. Так. І ви знаєте, в цілому настрій тут, я зараз буду представляти нашого нового голову обласної державної адміністрації Рівненщини, і тут настрій такий, не хочеться нікого виганяти. Такий, знаєте. У дорозі із аеропорту до Острозької академії, за словами Володимира Зеленського, пропав мобільний зв'язок та інтернет. Відтак він попросив новопризначеного голову цю проблему вирішити першочергово. Зв'язок і інтернет у сучасному світі повинен бути у кожному куточку України. Я дуже вас прошу, Віталій, почніть, будь ласка, з цього. Це буде перше доручення. Да? Найшвидшим шляхом, якщо можна це зробити. Також глава держави підняв питання незаконної вирубки лісів та видобутку бурштина. Я хочу, щоб ви разом з новими представниками правоохоронних органів, із Службою безпеки, із прокурором, із поліцією, щоб ви дійсно займалися цими питаннями і щоб теж були відповіді найближчим часом. Перш ніж вручити Віталію Ковалю посвідчення голови облдержадміністрації, Володимир Зеленський звернувся до підприємців, які займаються нелегальними автозаправками. Дуже багато, я знаю, АЗС, які працюють в Рівненській області, тіньових, скажімо так, незаконних. Хочу їм такий сигнал передати. Будь ласка, припиніть це робити найближчі дні, тому що за це ми будемо не просто ретельно стежити, а зараз, користуючись ще раз своїм настроєм і тим, що не можу в університеті, скажімо так, нецензурно говорити, тому я вас, скажімо так, ми будемо за вами дуже ретельно слідкувати і обмежувати вас в ваших свободних днях. Як посада дається, так вона і забирається. Сьогодні ми вам її даємо. Вітаю. Задач від президента багато, але вони всі конкретні, чіткі та прозорі. Тому Рівненщина сьогоднішнього дня йде шляхом відкритості, шляхом безкомпромісності в принципових питаннях, особливо нульової толерантності до корупції, в питаннях легалізації, остаточної легалізації
питань бурштину, незаконної вирубки наших лісів, наших багатств і розвертання діалогу бізнесу та влади, особливо з правоохоронними органами. Володимир Зеленський завершив своє перебування в Острозі відкриттям нового корпусу Острозької академії. Аліна Примак, Руслан Савуляк, Валерій Мартинюк, Артур Журов. Новини на Суспільному.